Тема сьогоднішнього нашого заняття – особливості технології приготування борщів. Хочу звернути вашу увагу на дошку і зараз зупинимося більш детальніше на деяких рецептурах борщу. Така тема останнього лекційного заняття у курсантів, що здобувають спеціальність «Військовий кухар». Каріна Фільонкова з Одеського прикордонного загону розповідає, як проходило навчання. У нас є відеоуроки, нам показують відео, нові страви, яких ми ще не бачили. Нам показують, розказують про кухні. Ми навіть малювали їх. Нам сказали, що ми повинні розібрати, зрозуміти, що воно складається. 21-річний Олександр Скрипник приїхав із Чернівецької області. Розповідає про специфіку роботи військового кухаря. В першу чергу умовами. В ресторані умови набагато краще, самі розумієте, ніж на кухні, ну, на столові або польова кухня. Особливо польова кухня – це нестача води завжди, правильно треба регулювати воду і грамування, дотримуватись правильного грамування на кожного солдата. Проводить лекцію Аліна Болюк. Розповідає, курс «Військовий кухар» триває 14 днів. Першого тижня вчили теорію, завтра почнуть практичну підготовку. Технологія приготування, наприклад, тож борщу українського, вона не відрізняється від стаціонарних умов приготування і польових. Ми вивчаємо 5 предметів – це кулінарія, товарознавство, фізіологія харчування і організація харчування військовослужбовців, суворого дотримання санітарно-гігієнічних вимог, тому що це, ми розуміємо, що це не стаціонарні умови, і безумовно, що не завжди є достатня кількість води. Іспит цієї дисципліни курсанти складатимуть 25 лютого, потім вони поїдуть на місця постійної дислокації. Юлія Норовкова, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.